платок на плечі я накину, закутаюсь в його тепло і пригадаю ту днину, коли кругом усе цвіло, як сонячний промінчик рветься в нашу оселю, в отчий дім. Як руки батькові, здається, мене тримали, але втім мені це все лише здається. На дворі круте заметіль, від спогадів серденько рветься, та прикрощі душі та біль. Була поганою дочкою, пробачте ви тепер мені, хочу притиснути щокою ще один раз. Хочу почути тепло його батьківських рук, і ще маленькою побути, і чути його серця стук. Кружля на дворі завірюха, діждалася, прийшла зима, малює вікна, тихо слуха, та вороття назад нема. Дякую.